Під час приїзду знімальної групи Суспільного відбувається процес демонтажу скульптури. З пам'ятника знімають погруддя. Тим часом ми намагаємось поспілкуватися із перехожими містянами, що думають про знесення в самому центрі міста. Я його будувала і збирала гроші тоді на мене. А розкажіть, як це було? Як це було? Ну, я знаю, по добрій волі всі здавали, всі радувалися, бо це гроші читався. Я навіть і не знаю, що вам сказати. Він мені не мішає, я кому мішаю, хай знімають. Він нам нічого не мішав, щоб дивитися, хай би був. Це наші спогади. Я б не хотіла, щоб його зносили. Подобається, як пам'ятник. В самому музеї пропаганди правомірністю знесення пам'ятника Миколі Островському занепокоєні, адже він є музейним експонатом та оцінюється в 2 мільйони гривень, каже заступниця директора Юлія Ліпська. За її словами, колектив підготував проєктно-кошторисну документацію на його знесення, зв'язалися з музеєм «Територія терору» у Львові, аби пам'ятник забрали туди, звернулися до Хмельницької обласної ради, яка є балансоутримувачем музею, аби подали відповідне звернення до Міністерства культури на зняття скульптури з обліку Музейного фонду України. Але на момент знесення пам'ятника Миколі Островському жодних дозвільних документів чи пояснень їм не надали. Він є експонатом, він знаходиться під захистом всіх нормативних документів, які регламентують захист. Відповідно, є люди, які несуть за це матеріальну юридичну відповідальність. І для нашого колективу, для нашого музею було, є і залишається важливим дотримання саме законності, тому що це ставить під загрозу наш колектив, це ставить під загрозу матеріальної відповідальності людей, які це зобов'язує. Хоча ми зі свого боку зробили все від нас залежне. Перший заступник голови Хмельницької обласної ради Володимир Гончарук говорить, обласна рада як балансоутримувач музею пропаганди гарантує правомірність знесення пам'ятника. Станом на сьогодні є два документи, які підтверджують правомірність знесення. Перший є наказ міністра культури України Ткаченка про те, що цей об'єкт не може відноситись до пам'ятки, державної пам'ятки в будь-якому вигляді, тому що він не відповідає критеріям. Це рішення Хмельницької обласної ради, ще червневе, про те, що обласна рада, як колегальний орган, як власник, в тому числі комунального закладу музею пропаганди, розпорядився демонтувати даний пам'ятник. Пам'ятник, за словами заступника голови обласної ради, буде перебувати на території одного з комунальних підприємств Шепетівки. Нагадаю, письменник Микола Островський був учасником встановлення радянського тоталітарного режиму в Україні на початку 20-х років минулого століття, зокрема на півночі Хмельниччини. Його найбільш відомий роман «Як гартувалась сталь». Діана Колесник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина.